Гречаники з фаршем – це чудовий рецепт традиційної української кухні. До столу гречаники найкраще подавати з гарніром – картопляним пюре, відвареними макаронами або кашами. Відмінно доповнити гречаники можна нарізкою зі свіжих овочів і соусами для м'яса. Спочатку відварюємо гречку. До 150 грам гречки додати 300 мл води. До курячого фаршу додаємо дві перекручені на м'ясорубці цибулини. Вбиваємо одне яйце. Солимо. Перчимо. Відварену гречку додаємо до нашого фаршу. Перемішуємо до однорідного стану. Щоб фарш не прилипав до рук, змочимо руки водою. Формуємо гречаники. В розігріту сковороду додаємо олію і викладаємо наші гречаники. На середньому вогні обсмажуємо наші котлети з обох сторін до золотистого кольору. Гречаники перекладаємо у глибоку каструлю. У сковороду наливаємо олію та трохи обсмажуємо дрібно нарізану цибулю. Виливаємо до цибулі томатний сік і даємо йому покипіти приблизно 5 хвилин. Заливаємо гречаники томатною заправкою. Каструлю ставимо на вогонь і тушкуємо під кришкою 15 хвилин. Ось так дуже швидко і просто готуються такі гречаники. Дуже смачні ароматні котлети викладаємо на тарілку, посипаємо зеленню і відразу подаємо на стіл. Якщо сподобався рецепт таких гречаників, тоді став лайк і підписуйся на канал, далі буде ще смачніше.